Температурна шкала Цельсія. Існують різні температурні шкали. Однією з найпоширеніших і добре відомих є шкала Цельсія. Основними точками цієї шкали є температура танення льоду і температура кипіння води. Початково на ній за 100 градусів Цельсія була прийнята температура замерзання води та плавлення льоду, а за 0 градусів Цельсія – температура кипіння та конденсації води. Пізніше, вже після смерті Цельсія, його співвітчизники Карл Ліней та Мортен Штремер використовували цю шкалу у перевернутому вигляді. 0 градусів по Цельсію – точка замерзання води, 100 градусів по Цельсію – точка кипіння води. За одиницю температури за цією шкалою прийнято 1 градус за Цельсієм.